Свята чай пише. У нас 99 гречка. Це гречка стоїть 99. Тому що сьогодні фактично влада в Україні бездіє. І вони не працюють ні правоохоронні органи, ні антимонопольні органи. А ті безсовісні наживаються. Хай вона їм та гречка, хто продає по 99 гривень, хай вони нею вдавляться, щоб вона їм поперек горла стала, ця гречка. Тому що в людини, особливо ці пенсіонери чи ті, які втратили роботу, де їм взяти 99 гривень, щоб купити ту гречку? Павло Шевченко пише: якщо б Зеленський не пустив людей, які віддихали в Єгипті, із Китаю людей, не було б коронавірусу. Якщо вони поїхали віддихати на заробітки, пускай там і лічаться. Павло, я з вами згоден, що тих людей, всіх, які повертаються за кордону, треба на карантин. Треба в обсервацію, карантин, 14 днів мінімум тримати під обстеженням. А не приїжджають, завозять непонятно що, а її потім розвозяться по Україні. Ми, звісно, за те, щоб всі наші вертались, але ж треба подбати про всіх, у тому числі і про тих, щоб не заразили нікого. Валерія Козлянська пише: садіть надо їх, запеняти це скотиняк. Абсолютно правильно. За мародерство, за те, що наживаються, треба сажати в тюрму. Я сім за один. І конфісковувати товар. І віддавати медикам безплатно, віддавати, і пенсіонерам. Щоб соціальні служби, оті, хто наживається на мародерство, суд повинен конфісковувати товар, медикам безплатно, пенсіонерам роздавати безплатно, соціальні служби доносити і роздавати. І от, щоб наука була всім іншим.